рівними рядами панелі поглинають сонячне світло. Сіро-сріблясті панелі на металевих підпорах на землі, на якій вже нічого не виросте. Ця сонячна електростанція в рік дає стільки кіловатів, скільки в той же рік споживає 1500 родин. Ця сонячна електростанція побудована за гроші іноземців. Тут інвестиції становили 24 мільйони євро. Возврат цих інвестицій ми чекаємо в течение 8 років. І це на 2 роки триваліше, ніж планували, бо грошей за зелені кіловати від січня тут майже не бачать. На сьогоднішній день процент оплат, який отримується в цьому році, середньогодовий, около 37%. Зелені кіловати – це дорого, казали чиновники, а платити просто немає чим. Улітку інвестори після тривалих перемовин погодилися, що уряд зменшить тариф. Однак борги і надалі накопичуються. Інвестори відчувають себе обманутими, відмовилися від частини своїх доходів. Вони очікували стабілізації в секторі і щомісячних вчасних платежів. 2 кривих кола на графіку. Експерти показують, як на очах удвічі може зрости державний борг за екологічно чисті кіловати вже за рік. Станом на 1 січня 2021 року без змін до законодавства буде складати щонайменше 30 мільярдів гривень. Та борги за чисту енергію – це не лише гроші, а ще й велика політика. Від того, як владнають конфлікт, залежить репутація держави. Якщо країна не зможе розрахуватись перед зеленими інвесторами, це поставить крест на інтеграцію країни взагалі на якихось серйозних проєктах з Євросоюзом. Перші такі ошукані інвестори уже пішли з України. Тут у нас порядка 40 гектар землі. Здесь должна была находиться промышленна сонячна електростанція мощністю 23 мегаватта. Вже готовий під ключ проєкт майже у переддень монтажу обладнання зупинив інвестор з Данії, бо обіцяних навіть за меншим тарифом коштів усе одно не побачив. До сентября місяця, де інвестор готовий був чекати, але, к сожалению, меморандум повністю нарушив. Олег почав нові пошуки, аби на розчищеному пустирі таки завершити роботи. Я оптиміст. Возобновляємо істочники енергії, займуть в країні 35, а то, може бути, 40% в ближайші 20-25 років. Однак нові інвестори з Європи не поспішають, а без інвестицій майбутнє екологічно-безпечної енергетики в Україні зникає, як тіні опівдні.